Свобода і самовираження. Для талановитих дітей проведуть пленер образотворчого мистецтва на вістрі події в Ужгороді. Адже молодь через війну дуже вразлива, можливості відновитися бракує, а через творчість можна позбутися негативних думок. Саме такий простір створять у рамках екоарт-проєкту «Срібний дзвін». Головне – розбудити позитивні емоції та розкрити юні таланти. Щоб діти мали можливість виражати себе так, от бути такими, які вони є, на папері чи на іншому матеріалі виражати себе такими, як вони хочуть. І тому цей пленер не буде, як ми проводили конкурс класичного типу, в ньому буде багато свободи для дітей. Не буде в нас ні оцінення. Екологія стане темою проєкту, адже все починається з культури і відношення до навколишнього середовища. І на проблему пропонують організатори подивитися очима талановитих дітей, як закарпатських, так і тимчасово переселених. Такими акціями наш благодійний фонд «Срібний дзвін» прививає людей любов дітей до батьківщини, до свого рідного краю, до сім'ї, до родини, до мови. І ми хочемо отак нести культуру і працюємо над створенням умов для того, щоб унеможливлювати такі погані вчинки, як також обговорювалося, навіть куріння і викидання тих же окурків на землі або нецензурна вимова. Захід має і благодійну мету – підтримка Збройних сил України. Адже роботи юних митців продаватимуть через аукціон. Кошти планують виручити за призові роботи 9-го міжнародного дитячо-юнацького мистецького конкурсу «Срібний дзвін». Варто додати, крім журі, роботи на аукціон обиратимуть самі військові. Планують пряме включення з передової. Обіцяв посприяти ідейний натхненник заходу Федір Шандор. Знайшли нових друзів під час цього проекту, щоб вони могли отримати, поспілкуватися з майстрами, митцями, сам з своїми однодумцями, однолітками, вживу, наяву. Так як вони за останні роки вже починають звикати спілкуватися дистанційно, а це важко для них. Пленер пройде з 5 по 7 липня. У програмі, крім створення шедеврів, також майстер-класи на цікаву тематику у різних локаціях Ужгорода, екскурсії, лекції фахівців. У результаті найкращі роботи відзначать. Уже всі охочі можуть реєструватися або ж безпосередньо на початку заходу. Бажано, щоб учасники мали свої матеріали, але за потреби спонсори забезпечать усім необхідним для творчості.